Доброго дня, пане Володимир. Доброго дня. Доброго дня. Ми з вами ще не знайомилися. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Чим ви займалися там перш ніж піти в політику? Ви були фермером? Так. А де саме? Розкажіть трішки, чим займалися? Вирощуємо зернову культуру. Де? У себе вдома. В Снятинському районі, в Коломийському районі, в Тлумоському районі. А як опинилися в політиці? Я вбачаю, потім у часу. Ну, а як? Вас хтось запросив? Чи ви самі так прийшли і сказали, що відчуваєте в собі там жагу до політики? Допомагав президентові нашому. Особисто Зеленському, да, допомагали? Да. Яка була ваша програма? От ви подавалися там документи на те, щоб йти в політику? Законопроекти я не пропонував, я нічого не обіцяю. Не обіцяв нічого. А за які там навички, можливо, в професійному житті чи в якомусь іншому вас включили в команду? Професійному. Які саме? Аграрному. Ну що саме? Чого досягли? Я пчелу саме. Що ви досягли? Фермер. Ну, а які ваші здобутки фермерські? Ну, чекайте. Можете розказати? Пізніше зустрінемося.